вечора. Кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». І сьогодні, без сумніву, темою дня стало відкриття Центру політравми у Тернополі. Власне, як функціонуватиме центр, запитаємо головного лікаря Тернопільської університетської лікарні Василя Бліхара. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, тож, власне, розуміємо, що центр відкрили на базі Тернопільської університетської лікарні. Подія непересічна, адже, власне, сама виконувач міністра охорони здоров'я сьогодні приїжджала до Тернополя відкривати цей центр. Скажіть нам спершу, де лікували хворих з важкими травмами до цього часу? Тепер ми розуміємо, що маємо значні переваги, можливо, навіть перед іншими обласними центрами, але що ми мали до цього часу? Чи була ситуація складна і критична? Ні, ну, назвати ситуацію складною чи критичною я би не називав, але, в принципі, хворий отримав лікування після отримання політравми по територіальному ознаку. Ну, от якщо це було в районі, його доставляли в районну лікарню, якщо це було в межах міста Тернополя, доставляли в лікарню швидкої допомоги. А після того, коли виникали ті чи інші ускладнення, хворий переводився до нас в спеціалізований відділення. В чому є перевага університетської лікарні над іншими лікувальними закладами? В нас на сьогоднішній день в лікарні створений весь перелік спеціалізованих відділень, в яких має надаватися допомога хворим з політравмою. І друге, в нас створена можливість надавати цю допомогу з перших хвилин від отримання. Тобто зараз все залежить від того, як швидко пацієнт постраждалий буде доставлений з місця пригоди, з місця, ну, ДТП, як правило, найбільш велика проблема – це є пацієнти, які до нас поступають після важких ДТП, тому що в нас на дорогах сьогодні справжня війна, якщо ми говоримо про статистику, це вона, на превеликий жаль, дуже сумна. І от цей проміжок часу між отриманням травми і надання високоспеціалізованої медичної допомоги має бути максимально скорочений. Для цього був і створений центр політравми. Ми сподіваємося, що як він тільки запрацює на повну потугу, ми зможемо доставляти пацієнта з місця пригоди на протязі 30-40 хвилин з наданим первинною медичною допомогою до госпітальної лікарями екстреної медичної допомоги. І в нас, в центрі політравми, він зразу буде отримувати високоспеціалізовану допомогу всіх спеціалістів, яких ми можемо залучити до цього процесу. Це бригадний метод. Тобто не приходить один лікар до пацієнта, наприклад, це травматолог чи хірург, дивиться, після того він викликає нейрохірурга, нейрохірург приїжджає через 3 години, потім приїжджає торакальний хірург. І так це триває довго, і цей діагностичний процес триває дуже довго. Тут весь діагностичний процес можна скоротити максимально в так зване первинне, цей найбільш благоприємний час. І надавши цю первинну допомогу, ми можемо в цей період, світлий період, 5-6 днів після отримання травми, провести всі коригуючі оперативні втручання для того, щоб максимально надати медичну допомогу пацієнту. Давайте, власне, назвемо ці відділення, тому що це важливо. Ви кажете, що тут зосереджені всі, так. Не треба буде пацієнта, тому що, не дай Боже, якщо важкі травми, просто возити, це, знову ж таки, небезпечно. Ну, у нас на сьогоднішній день це відділення emergency department, це відділення екстреної допомоги, це куди він буде поступати. Відділення ВАІ, де будуть поступати пацієнти з життєвими, з порушенням життєвих функцій. Це ортопедія, травматологія, нейрохірургія, торакальна хірургія, загальна хірургія, судинна хірургія. Це всі ті відділення, плюс урологічне відділення, де також входить уротравма, входить в склад політравми. Усі ці відділення і спеціалісти цих відділень можуть одночасно консультувати і надавати пацієнту допомогу. Скільки ліжко місць передбачено, скільки є палат, що ми розуміли. Ви, до речі, сказали про ДТП, і справді статистика дуже страшна, тому що 28,5 тисяч осіб в Україні травмувалися лише за цей рік. Тобто, в принципі, бачимо також негативну статистику у Тернополі. Щодо кількості ліжко місць. Ну, коли ми говоримо про центр політравми, ми можемо сказати, що, наприклад, це 10, 20 чи 30. Це весь ліжковий фонд тих відділень, які я вам перерахував.
він буде використовуватися для лікування цих хворих, які отримали політравму, в залежності від того, яка нозологічна форма є превалююча. Якщо це ведучою є черепно-мозгова травма, це нейрохірургічне відділення. Якщо це є скелетна травма, це є ортопедо-травматологічне відділення. Якщо це абдомінальна травма, це хірургія або торакальна хірургія. Тут в залежності від того, що є превалюючим в симптоматиці. Але невідкладну допомогу він буде отримувати пацієнт в відділенні невідкладних станів і в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, яке ви бачили, яке ми сьогодні відкривали. Там створені всі умови для лікування цих хворих. І на цій же території буде знаходитися і ургентна операційна, коли хворий буде миттєво доставлятися або з реанімації, або з відділення невідкладних станів в операційну, де буде йому надаватися допомога по життєвим показам. Просто весь цей комплекс, він і називається центр політравми. У нас є відеосюжет сьогодні із відкриття центру політравми. Давайте подивимося, тому що там є також коментарі вже й пацієнтів. Ну і, звісно, Уляна Супрун. За даними Нацполіції, з початку року в Україні внаслідок ДТП було травмовано 28,5 тисяч осіб. Частиною цієї сумної статистики минулої п'ятниці стала тернополянка Наталя, яку на пішохідному переході збила автівка. В результаті жінка отримала численні травми і вже перенесла кілька операцій. На пішохідному переході наїхав водій. Були дуже численні травми. Ну, лікарі навіть думають, що не сумісні з життям. Там по ортопедії дуже багато переломів, там розриви печінки, черепно-мозгова травма. Ну, тоді було 4 хірурги, 4 або 5 робили операцію, я точно вам не скажу. Лікарям вдалося врятувати жінку після 5 днів реанімації і перенесених операцій, почуває себе краще. І таких жертв ДТП з кожним роком тільки більшає, а відтак додається і роботи лікарям. І аби важкотравмованим пацієнтам надавати допомогу ще ефективніше та якісніше, а головне – в максимально короткий термін, на базі університетської лікарні відкрили центр політравми. Побачити на власні очі, на що витратили 7 мільйонів гривень медичної субвенції, приїхала очільниця МОЗу Уляна Супрун. Оглянула відділення, нові палати, поспілкувалася з лікарями та медсестрами і після короткої інспекції заявила. Зараз у вас є найкраще відділення травми, яка існує в Україні. Побаченим Уляна Супрун залишилася задоволена, однак наголосила, що не нові ліжка та апаратура будуть рятувати людей, а медперсонал. І лікарі, і медсестри проходили спеціальну підготовку, аби за міжнародними стандартами надавати допомогу. Ми орієнтувалися на захід все-таки і вчили людей своїх за кордоном. Насправді центр політравми без спеціалістів він ніщо, без обладнання він також ніщо. Тобто ми весь цей час працювали над тим, щоб вивчити людей по сучасних світових стандартах, щоб вони надавали допомогу саме якісно. І ми в майбутньому очікуємо таким чином, що ми будемо працювати швидкими допомогами для того, щоб цих пацієнтів якомога скоріше з районів доставляли до нас, щоб вони на етапах, скажімо так, госпіталізації не затримувалися, це надавалося якомога якісніше, скоріше на тому місці, яке максимально готове до цього. Наші лікарі нашого відділення, і не тільки нашого відділення, а й лікарні проходили спеціалізовані курси цього року, тобто UTLS-курси, підтримка життєдіяльності під час травми. Частина лікарів проходила їх в Києві, а частина проходила ці курси на базі нашої університетської лікарні, де були залучені як і українські викладачі, так і викладачі за кордоном. І на цьому підготовка тернопільських фахівців не завершиться. Під час огляду центру Уляна Супрун запросила медпрацівників перейняти досвід лікування пацієнтів із важкими травмами у київських колег. В Києві є лікарня, 17-та міська лікарня, де вони бачать, і це не перебільшення, в 100 разів більше травми, ніж бачать тут у Тернополі. Вони готові брати лікарів, медсестер, анестезіологів до себе на 2-4 тижні і показувати їм по травмі, як працювати, щоб набути більше досвіду. Закликаємо лікарів, медсестер, анестезіологів, всіх, які працюють, щоб вони поговорили із своїм головним лікарем, і ми готові, щоб це сприяти, щоб в них було відрядження, а по стороні в Києві можемо допомогти, щоб все було надано, щоб вони мали місце проживання і місце роботи.
І додала, 75% пацієнтів, які отримали політравми, помирають ще до того, як потрапляють в лікарню. Тому, аби припинити таку статистику, наступним етапом має стати вдосконалення роботи швидкої допомоги. Нам потрібно допомогти нашим бригадам, які працюють на швидкій допомозі, щоб вони мали все це, що у вас тут є в лікарні, це, що є в диспетчерській. Тепер це наша відповідальність. Ми закликаємо обласну адміністрацію, щоб тепер концентруватися на наші швидкі, щоб вони також мали ось це, що зараз бачимо в тій центрі травми. Ось ми чули в сюжеті про те, що лікарі прийшли додатково до навчання. Розкажіть про ці курси і чи будуть вони, власне, продовжуватися і далі, тому що обладнання нове, техніка нова і, напевно, потребує до навчання, хоча б деякі фахівці-спеціалісти, до слова, що Уляна Супрун запросила так в київську лікарню, якщо є можливість також досвід перейняти. Можливо, ми також маємо хороших фахівців і до нас ще можна запрошувати, брати досвід наш. Ну, що з приводу фахівців? Ми забезпечені висококваліфікованими фахівцями. Це ті люди, які такі працювали, які сьогодні в лікарні, працюють, так? Які сьогодні працюють, які навчені. Ні. Це люди, які не працюють, молоді, які пройшли курси стажування, спеціалізації не тільки в клініках України, а й за кордоном. Ми практикуємо направлення наших спеціалістів в провідні клініки Європи. І вони пройшли спеціалізацію в клініках Швейцарії, Німеччини, Польщі, також і в провідних клініках України. Тому, в принципі, бригади в нас сформовані, спеціалісти в нас підготовлені. Вони володіють всім об'ємом як оперативних втручань, так і терапевтичних маніпуляцій. Ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день до нас приїжджають пацієнти з усієї України на проведення реконструктивних операцій з приводу травм скелета, які перенесли ту чи іншу оперативне втручання на певних етапах лікування, а ми закінчуємо це лікування в умовах нашої клініки. Тому, в принципі, спеціалісти підготовлені, техніка нам знайома, техніка освоєна, ми цю техніку знаємо. На подібній техніці ми і працюємо на сьогоднішній день. Просто ми сьогодні показали вам то найновіше, що вже закуплено, що зараз буде працювати. В другому відділенні ВАІТ у нас така сама техніка стоїть, вона сьогодні працює, там є пацієнти, які сьогодні знаходяться на продовженні вентиляції, яких ми зараз... Також ми вам показали там відділення екстракорпоральних методів детоксикації, де є всі види екстракорпоральної детоксикації, які сьогодні застосовуються у хворих з політравмою. Чи правильно я розумію, що саме швидка допомога в машині швидкої вирішуватимуть, чи до вас вести пацієнта, чи в будь-яку іншу звичайну лікарню, чи в швидку? Тому що це важливе рішення, насправді, адже, власне, дуже багато людей, так, на жаль, помирають в кареті швидкої, чи тому що перші години надважливі. Хто вирішуватиме, за чия відповідальність, куди вести? Якщо це в Тернополі, ще ми розуміємо. Якщо районний центр, також ми розраховуємо, що це до вас повезуть. Ми на сьогоднішній день говоримо, що плече доставки пацієнта з місця пригоди може дорівнювати 35-40 кілометрів. Це в середньому для машини швидкої допомоги, це 30-40 хвилин доїзду. Якщо бригада на місці буде надавати медичну допомогу постраждалому в повному об'ємі згідно протоколів до госпітального етапу, то в них є всі шанси довести цього пацієнта до нас. Ну, бувають випадки, коли ми не можемо транспортувати. Це все залежить від того, тобто приймає рішення в кареті швидкої допомоги. Однозначно. Лікар, от тут зараз дуже серйозна вага є кваліфікації і підготовки лікарів екстреної медичної допомоги. Над чим я знаю, сьогодні центр екстреної медичної допомоги працює дуже серйозно, тому що від цього залежить, як надана до госпітальному етапі допомога, як вірно спрямований пацієнт, куди, на яку базу лікування, залежить дуже багато. Чи можемо ми зараз виокремити, наприклад, якщо ось така травма, має пацієнт до вас потрапити. Якщо там менша складність, власне, її можемо назвати, це може впоратися лікарня. Це має вирішити на місці лікар, який має оцінити важкість травми,
і оцінити степінь вітальних порушень, і лікар на місці має оцінити, куди його транспортувати. Це має прийняти рішення. Це буде обумовлено наказом по управлінню охорони здоров'я для всіх лікувальних закладів області. Але ми будемо орієнтувати лікарів екстреної медичної допомоги на те, що ми приймаємо хворих з в будь-якому стані, як і в задовільному, так і в крайньо важкому. Але це має прийняти рішення, як транспортувати і куди транспортувати лікар екстреної медичної допомоги. В нас круглодобово працює бригада, там не один лікар, а бригада лікарів центру політравми, які готові в будь-який момент надати ту допомогу пацієнту. Ну, власне, розуміємо, що багато потратили на центр політравми, близько 7 мільйонів гривень. Використовували не лише бюджетні кошти, в принципі, детальніше про те, скільки на що потратили, ми запитали начальника управління охорони здоров'я Володимира Богайчука. Давайте почуємо про кошти. Вкладено більше як 7 мільйонів гривень. Це кошти, які були за рахунок благодійників, за рахунок власних надходжень, які, тобто, це фактично кошти, навіть кошти не обласного бюджету, а кошти, які спільно збирали громадськість для того, щоб створити цей центр політравми. Тобто він реформований, оновлений? Так, це створений новий заклад, нова структура, це нові приміщення, це нові палати, це нові умови. Це сьогодні мені довелося бути в багатьох країнах світу. Скажу так, що я не бачив такого центру, який ми будемо відкривати 26 грудня. Вже набраний штат в цей центр? Ну так, це штат обласної лікарні. Тобто ми не розширюємо штат, ми за рахунок штатів та працівників. Медичні зали, окремі палати, значить, палати, де будуть називати, де будуть проводити перинатальний діаліз. І, тобто, ну, повністю весь комплекс, після того, як поступає людина з політравмою в важкому стані, операційна, все одним заїздом з наданням з приймально-діагностичного відділення, тобто повністю все для того, щоб мінімалізувати час і надати найшвидше якісну медичну послугу. Швидкі під час аварії вже будуть куди транспортувати людей? Так, так, так. Ну, вони будуть десь аналізувати, чи це вторинний рівень надання допомоги, чи це від важкості хворого. Власне, бачимо, що начальник управління підтвердив інформацію, що відповідальність тут важлива на лікарів, який перебуває у швидкій допомозі і приймає рішення, куди вести пацієнта. Щодо коштів, знову ж таки, повернемося в усній розмові. Пан Володимир зазначив, що це 4,5 мільйони бюджетних коштів і близько 2 мільйонів позабюджетні кошти, як він і зазначив, були і спонсори, і також меценати. Ну, важливе запитання щодо того, пригадуємо, минулого року, десь приблизно у цей час у Тернополі закрили опікове відділення. Це було дуже таким болючим ударом для багатьох лікарів. Чи можемо ми сказати, що, в принципі, частково десь буде відновлено щодо надання медичних послуг після опікових травм в центрі політравми? Тобто це часткове відновлення навіть на вашій базі? Ну, на сьогоднішній день я не можу сказати, що ми вже сьогодні зможемо частково відновити, але в планах нас є створення палат комбустіологічний в складі центру політравми, спеціалізованої перев'язочної, спеціалізованої операційної і амбулаторної перев'язочної для пацієнтів. Тому що, в принципі, хворі з опіковою хворобою, це, як правило, хворі 80% – це хворі амбулаторні. І тільки 20% потребують стаціонарного лікування в зв'язку з важкістю опікової хвороби. Тому ми, в принципі, поступово до цього прийдемо. Звісно, закриття відділення опікового в Тернополі, коли в Тернополі була і є дуже потужна комбустіологічна школа, коли є професор Бігоняк, людина знана, мабуть, не тільки в Україні, а в усьому світі. Ну, так сталося, як сталося, я тут не буду коментувати. Але думаю, що наступним етапом, розвиваючи структуру університетської лікарні, ми відновимо можливості для надання спеціалізованої допомоги хворим з опіковою хворобою в умовах центру політравми. Тому що опікова хвороба, вона також входить і в цю проблему політравми. Ми зараз зрозуміли, що поки що це екстрена медична допомога. Чи
ще зможуть надавати чи будуть надавати в центрі допомогу, якщо це планова операція? Також це стосується складних травм. Однозначно. Однозначно. Ми на сьогоднішній день говоримо про екстрену медичну допомогу, а планову, то, чим ми займаємося щоденно, надання планової високоспеціалізованої медичної допомоги, це наша третинний робота. Рівень. Третинний так, рівень. Але це чому наша запитую? Робота. Тому що багатьох людей є побоювання того, що ми знаємо чітко, що екстрена медична допомога, враховуючи реформу медичну, яка сьогодні в дії, буде за будь-яких умов безкоштовна, і тут нам не варто хвилюватися, якщо станеться, не дай Боже, якась ситуація, травма, ДТП, і людина потрапляє до вас. Якщо це планова операція, була мова про те, що це швидше за все також буде платно. І або розвіяти сумніви пацієнтів щодо того, тому що ми розуміємо, щось відкривається, нове обладнання, так, і вже кожен рахує, а скільки ж то треба буде там платити в такому оновленому гарному центрі, тому що, ну, хвилює багатьох. Що можна сказати? Ви знаєте, мабуть, найбільше хвилює нас, лікарів, от мене як адміністратора, як керівника установи, хвилює це питання. Розумієте, можна як сказати, проголосити безкоштовну медицину. Ми її маємо вже з вами, я боюся, навіть скільки років, з 26-го року, коли ліквідували земство і ввели безкоштовну медицину. От ми її маємо сьогодні. От сьогодні ми прийшли до фіналу тої безкоштовної медицини. То, що сьогодні робиться в реформуванні, це абсолютно правильний і вірний шлях. Єдиний шлях, який можна. Ми повинні зрозуміти, що невідкладна допомога повинна надаватися усім безкоштовно в повному обсязі. Це крапка, це аксіома, до якої ми повинні прийти. Так, це складно, тому що якщо ми подивимося вартість медичних послуг, а це також друга проблема, вона досить висока. От сьогодні зустрічали пані Уляну, наші громадяни, задавали такі питання, от така ціна. Це ціна, яка сьогодні крутиться в інтернеті, там люди там інформують, це ціна розрахунків між фондом і лікувальною установою або лікарем первинної ланки. Це внутрішні розрахунки в системі. Тобто Національна служба здоров'я, яка має оплачувати чи вам, чи лікареві, тобто щодо людей жодних поки що ми не можемо сказати. Тепер стало питання про так звані пакети. Пакети обов'язкової, безкоштовної, пакети співфінансування і пакет так званого повного фінансування. Повного, коли ця медична допомога надається повністю за рахунок пацієнта. Це питання ще досі до кінця не розроблено, тому що тут є дуже багато, знаєте, не тільки фінансових, але і політичних, і соціальних складових. Однозначно, сьогоднішній бюджет охорони здоров'я не дозволяє нам забезпечити планову медичну допомогу повністю за кошти державного або місцевого бюджету. Це є проблема. Тому що сьогодні медицина стала дуже дороговартісною. Обладнання дуже дороге, розхідні матеріали дорогі, технології дорогі. Їх має хтось оплачувати. Ну, не буває нічого безкоштовно. За все хтось має заплатити. Але аксіомою має бути на початку реформи, це невідкладна медична допомога, повинна бути безкоштовною всім категоріям хворих. От до цього ми будемо йти. Ну, як буде розвиватися реформа в Україні, ну, залежить будемо дуже бачити багатьох чинників. Але на сьогодні заспокоїмо пацієнтів, що поки що ми не маємо ні за що платити, якщо навіть особливо, якщо це екстрена медична. Ми стараємося, ми максимально допомога. В межах нашого фінансування стараємося максимально забезпечити пацієнтів на найнеобхіднішими медикантами і розхідними матеріалами, щоб вони максимально отримали допомогу. Я думаю, що побачимо в 2018 році в умовах нового бюджету, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Ну що ж, я вам дякую. Сподіваюся, що найефективніше запрацює центр політравми і що, власне, до нас будуть їздити, переймати досвід наших хірургів, нашого обладнання, щоб запроваджувати в інших обласних центрах. На завершення ще хочу додати, що, власне, на базі Тернопільської університетської лікарні незабаром відкриється також нове кардіохірургічне відділення, яке ми також дуже довго чекали, на яке вже потрачено близько 30 мільйонів гривень. Роботи на завершальному етапі, як нам сказав сьогодні голова Тернопільської обласної ради. Давайте почуємо, коли, власне, прогнозують відкриття.
Що проінспектували, так підготовчі роботи, всі фактично те, що стосується ремонту, підготовки приміщень вже завершені. Єдиний зараз підход проходить підготовка встановлення самої апаратури, яка вже є вся в наявності. Тобто вона була закуплена як за обласні кошти бюджету, так і за допомогою державного бюджету, так і багато нам пройшло по гуманітарній допомозі. Ми на це розраховували, тому десь планували, що закупити, а що ми можемо отримати по гуманітарній допомозі. На сьогоднішній день фактично йдеться підготовка встановлення апаратури. Я хочу сказати, що цей центр хотів би відкрити тоді, коли буде зроблена перша кардіохірургічна операція. Не просто так, скажімо, як встановлення апаратури і там ще не проведено жодної операції і відкриття. Оце це такий мій амбітний план. Вже було витрачено в межах 35 мільйонів, якщо взяти в загальному 7, було для цього відділення, так як ми сьогодні відкриваємо, тому ми цю цифру можемо сказати, так, якщо ще взяти, що ми придбали ангіограф за 11 мільйонів, 50 на 50, тобто 6,5 це було практично майже 12, 1,5, так. По 5,5 мільйонів дали з обласного бюджету і 5,5 було виділено урядом прем'єр-міністра. І все інше пішло на ті кардіохірургічні центри, зокрема, який має бути відкритий. Близько 120 мільйонів гривень, зі слів чиновників, потратили цього року на технічне обладнання та дооснащення закладів охорони здоров'я. Ну, власне, будемо сподіватися на найшвидше відкриття центру кардіохірургії. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення.